Яйцо куриное. Ребята, я отснимала вам видео, как моя заказчица Лена, спортсменка, со своим знакомым, скорее всего, он валютчик, но не важно, приезжали до мене самовывоз, забирали яйцо. Яйцо я пищевое на данный момент, оно считается сейчас пищевым, потому что курочки находятся без петушков. И опять цей мужчина позвонив и захотел взять опять пищевые яйца. Но я его еще при первом разе знакомства и сделки, да, купли-продажи, я гласила, что это ненадолго, так как у меня породистые кури, только на данный момент есть наличие пищевого яйца. Дальше яйца не будет даже для самой Лены и даже для самих кровных, как говорится, заказчиков. Спрашивали цена яйца. 70 гривен десяток. Это у нас сегодня 19 января 2024 года. Локация Первомайск, Николаевская область. Ни на який базар я не еду. Дома люди забирают. И также есть у меня такие клиенты, кому я раз в неделю делаю доставку по городу. Ну что, пошли, узнаем, что это скажет покупатель, мнение его про эти яйца, чтобы он решил опять приехать и опять приобрести у меня вот такой продукт. Вот такой продукт. Потому что сначала человеку объясняешь, чем питается птица и так далее. Но хочется всем верить, но не всегда. Не всегда я тоже. Мне, чтобы комусь поверить, то это не знаю как. Я вообще очень многим и многому чему не верю. Все время и вообще. Був снег, а теперь у нас дождь. А я таки хотела, чтобы пішов дождь. Чтобы пішов дождь и побыстрее змив снег. Дивіться, что роблять мои гуси. Мои гуси купцівця, прикупцівця. Тікайте, машина їде. Да, їде. Їде мужчина уже за яйцами. У нас заїзд заложений цими палками, хворостом, які я принесла із скверика. Добрий день. Доброго дня. Що, опять решили яйца взяти? Там швидко з'їдаю щось. Ну як на вкус? Дуже смачні, вообще. А як ви їх готовили? А я завжди роблю цю глазуні. А, на глазуні даже, в такі густі будуть. Так, вони те саме. 150 з вас. А можна вам якась, допустимо, на вайбері чи де залишити заявочку, якщо у вас будуть якісь лишні від ваших клієнтів яйця? Там раз мені повідомили. Ну, пишіть в вайбері, так, да, на телефоні. Телефон? 067-347-68-32. Я вам в личку напишу і там дам заявочку. Ви там, я, у вас десь з'явилося щось лишнє? Ти мені раз там... Хорошо. А ви з якого району примерно їдете? Я взагалі з Каніцполя. Ого! Ну я тут работаю і это... Нічого себе, це ж! Через річку швидше би було би. Ну да. Я тут просто, приїжджаю... По ділам, я поняла. Та якщо... Ні, за хорошими яйцями можна поїхати тут, це те саме. Ну хорошо, багато не обіцяю. Можете написати просто там, як хочете. Лена перепила, або фамілію Хитрук напишіть, ви лучше запомните. Да. Ну, у вас і висвітиться у вайбері там. Дякую. Дякую. Все, ставте так, щоб вони не впали. Да. Все, приятного вам апетиту. Дякую. Всього доброго, до свидання. До побачення. А тепер, понімаєте, ребята, як чоловік може приїхати за пищевими яйцями? Це
це, якщо я живу на мікрорайоні Богополь, це один край міста, це через весь город чоловік їде взагалі через весь город і на кінець поля. Це дуже великий він робить маневр. Круг через пересіча весь город, і я на окраїні Богополя, а він аж з кінець поля. Да, це будемо говорити южне направлення на Одесу, кінець поля. А я сюди на Голованівський шлях, як на Київ. Ну, їхати я навіть не можу сказати, скільки приблизно кілометрів. Ну, мабуть, около 15, около 15 кілометрів в одну сторону. Ну, для когось це може вважатися, що не так уж і много, а другий може сказати, о, год, як далеко. Ну, чоловік, да, по роботі працює і вирішив заїхати. Так, а тепер думаю, Лена, вирощувати. Є клієнти, їх много клієнтів. Є люди, які держуть і магазини, і бази, і міліція, і слідопити, і адвокати, і спортсмени, всі. Всі хочуть кушати домашнє. Їх у мене дуже багато. Але у мене не положена робота на продажу пищевого яйця. Якщо би я би заінтересована була працювати на пищеве, так як заказчик є, то, відповідно, мені треба було б більше кількість птиць вирощувати породистої. А може навіть і от цих от кросів, які несушки. Но от ці от кроси несушки і от ці от, к примеру, от як лігорни, вони дають, да, вони дають кількість 300 яєць в год. Моя, к примеру, дає 220 яєць. Їхня дає 300 яєць в год, но вкусові качества яйця, желтка будуть совсем різні. Я не кормила, як би я не кормила, но качество яйця от несушки, яка дає кожен день яйцо, буде різне. Тому що кури породисті, в якої формується яйцо, к примеру, 38 часов, будемо говорити, 45 часов, і у несушки, у якої формується яйцо за 24 часа. Куриця, яка є 1,5-2 дня, всі вітаміни із корма, а вони різнообразні, тому що вчора вони могли їсти щось одне, завтра вони щось їдять друге. Вчора вони могли їсти травичку, пастися, сьогодні, к примеру, сніг, вони там закриті сіно їдять. Вчора їм дала мішанку теплу, к примеру, там запарене зерно, завтра я їм даю вже корм, де є в составі там люцерна, горохлянка. Сьогодні дала їм капусту, к примеру, вони поїли, завтра у них тиква в раціоні. Тобто вкус дуже вкусний. Я, звісно, не любитель яєць, але було якось одного дня, ну, десь, мабуть, якраз після Нового року. От, я яєчка взагалі такі невеликі, від молодок 6 штук собі хотіла зварити. Я люблю яйцо, щоб був взагалі жовток сирий. І сіла собі на кухні, задумалась, там листає ленту, і я щось подумала, що я яйця виключила. А курінні яйця я варю недовго. Ну так як домашнє яйцо, желток в них жирний, треба їх хоча б минути 4-5 варити. От, і все одно желток буде сирий, жидкий, тому що яйцо саме жирне. Якщо яйцо постне, от, його там 3 минути і желток уже готовий цей. Так що я хотіла сказати, я їх проварила, але вже я очнулась знімати їх, то я подивилася, вона на фітильку, вони варились. Тобто желтки вийшли там більше десь 15 минут, медленно-медленно стояли в гарячій воді. То желтки були, звісно, густоваті, я цього не люблю. Я з'їла і аскому собі якби, ну, не удовлетворилась тим, що я хотіла. Я люблю, щоб яйцо був желток жидкий. І от зварити, от перепелині яйця я люблю, щоб в них були желточки жиденькі взагалі. У воду холодну положили яйця перепелині, поставили на газ, закипіла вода і виключили. Там 3-5 минут побули, можна до 10 минут в гарячій воді. Все, зливаємо і заміну робимо на холодну воду і їмо. Желточки можна ложечкою так от колупнути, там ложечкою. Раз, і якраз чайною ложкою собереться жидкі яйця. От вони вкусні. Лично я люблю
Якщо от воно домашнє, якщо воно їло травичку, жилтки такі аж сладкі. І буває, як от траву пасуться, да, весіння там трава, вони аж такі жилтки слегка гаркаваті, це якщо о курях я говорю. От якщо перепелам в корм дається, ну перепелам много трави і не досиш. А от кури, вони у мене як пасуться, то вони там вообще зернових мало їдять, все є у них трава. То аж гаркаватенькі такі жилточки. Пішли гуси на траву. Скільки гуси ви сиділи? А, 2 неділі сиділи без пастбища, да, як сніг покрив. Ще 6 числа, 7 января ще були, вони ходили. І все, і потім пішло, замітеліло, висипало сніг. А сьогодні, ребята, дивіться, яка у нас погода. 19 января 2024 року. У нас енергетики спилювали отам возле лінії дерева, ну не дерева, а кустарники. От там горіх от у сусідів, тут там старі люди живуть, вони б уже не забрали. Син пішов тої сторони, забрав, а я забрала аж там далі акацію. Бачите, яка акація? Я теж відео відсніму, відсняла, я змонтирую і покажу. Оця вся акація вже піду покушаю і буду з нею розбиратися. Дощ пішов. Було мінус 14, потім мінус 4, а сьогодні плюс 4, плюс 5. От так, для розсуждення. Ну да, заробиш ти, Лена, наприклад, на пищевому яйце. І ти просто накормиш добрих людей, і добрі люди попробують, що це значить домашнє вкусне яйцо. Ну, а зароблю лі я на цьому? Ні, ребята. Це не та ціна, яка должна стоїть, яке, за яку должно братися ціна яйця. Це яйцо з птичника. Ціна яйця з птичника. З птичника должна бути. Де вони получають субсидії, всякі помощі зернові, но не з дому. Домашнє яйцо должно стоїть хоча б $5. А долар по чому? По сороковнику. Знаєш, яйцо должно цінитися десь гривень 200. От так. От хто в Штатах, хто в Європі, валом вас уже там порозсипалося, у русскоговорящих і українськоговорящих. От ви там приходите в магазин, і там написано екопродукти, да? Органічні продукти, в них цінники зовсім другі. А от слизні, слимаки, сопляки там всякі, в них ціни зовсім теж другі. Тільки от, якщо у нас в магазині стоїть ВТБ 60-70 гривень яйцо, домашнє чому-то теж повинно стоїти 60-70. І якщо мені не вигідно, я виходжу з ринку пищевого яйця, і я не везу на ринок яйця, а возила, мерзла, набиралась кучу болячок. Я поняла, що тут я просто роблю добре діло для людей і кормлю їх домашнім настоящим продуктом, но собі не в благо. Для себе я можу вирощувати курочок. І я переключилась на те, що мені цікаво. От я зарізала кольбексмор, зарізала кольбексмор. Я вам покажу, яка там тушка. Да, красива курочка, розговорчива, пирог красивий, яєчко темненьке. От. Ну а там, як куриця, мені кажеться, ще чуть-чуть страшніше, ніж легорн. Легорн 700 грам тушка. Ну а та куриця, я вам покажу, яка та куриця, з яким весом. Побачите. Ще страшніше. Да, людей накормила яйцом вкусним, а от собі... Що я буду вже їсти? Кості і шкуру. Ну і бульйон. Тому що таку курицю я не винесу на ринок. Покупатель не захоче давати свої гроші за такий вид м'яса. Він захоче давати гроші за такий вид м'яса. Як, наприклад, у бреса або у міні-м'ясної. От, він за ту тушку мені
за плоти хороші деньги. Він мені даже за плоти і 200 гривень, 180 гривень, 200 гривень. Захочу, якщо буде хороший молодий петушок, і даже 220 гривень за кілограм я візьму. Мені чоловік за плоти, тому що там тушка візуально шикарна. І плюс, якщо він попробує, отак як цей мужчина приїхав і попробував яйця, і якщо так мене заказчик візьме тушку от мені м'ясної і приготовить той самий суп ароматний, той божественний студінь, холодець, якщо він запече на противні це м'яско, і він його з таким наслажденням з'їсть, вот там, ребята, я заработаю, но не на пищевом яйце, но не на пищевом. Мені вже полвека, я вже, ребята, знаю, прощупала цей ринок. Люди не готові заплатити свої кровні деньги за дешевий, дерьмовий і плюс його валом продукта. Качественний продукт, дорогостоящий, вкусний, він в дефіциті і він в ціні. Вот так, що я вам скажу. Вот так, що я вам скажу. Молодці, хто додивились до кінця. Все, всім пока, я пішла обідати.